Такими от Дніпродзержинський майдан сери збираються крокувати до перемоги. Поки ж тривають репетиції, 400 людей намагаються перетворитись на один синхронно діючий механізм. На шляху до мети працюватимуть, не покладаючи рук і не зупиняючи ніг. Вихідних у них не буде, і півтори тижні діти будуть працювати з 3 до 8, до 9 часов над двома номерами. До речі, дітвора тут від 4 років. Втім, на втому ніхто не скаржиться. Настрій бойовий. У другому виступі налаштовані на перемогу. З хорошим настроєм поїхали, але повернулися не дуже. Ми зайняли третє місце, але їдемо ще раз, другий раз і думаємо, що ми переможемо. Усі секрети журналістам тут не відкривають. Демонструють лише невеличкий шматочок. Втім, обіцяють здивувати. Вже на второму ефірі ми вас удивимо. Такими особенными стремянками, скажем так. У нас тема Советского Союза, независимой Украины и вот все эти переходы. Так що вам буде цікаво наблюдати, смотрети. Але майстерність майстерністю, а без підтримки теж не перемогти. Тож 24 вересня обов'язково підтримайте наших. Я звертаюся до всіх жителів Дніпропетровської області з просьбою 24 сентября підтримати земляку в смс-голосуванні. Анастасія Невірна, Віталій Склянчук. Деталі.